Казка про оха-чародія. В 39-тім славнім царстві, де колись був цар Горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний ох. Сам той ох на корг завишки, а на сажень борода, знає край і вдов, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох, всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім сів у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку, то й до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку, оха більше не видать.